الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Alemin. Allah'ım günahlarımızı, hatalarımızı olsa sen uzun geçir ya Rabbül Alemin. Allah'ım Ukrayna'daki bu savaşta sen yardımcı ol ya Rabbi. Ukrayna'daki askerlerimize sen yardımcı ol ya Rabbül Alemin. Ukrayna'daki şehirlerine ve Kırım vatanımızı sen muhafaza eyle ya Rabbül Alemin. Allah'ım bu Donetsk ve Lugansk şehirlerini sen muhafaza eyle ya Rabbül Alemin. Andaki yaşayan insanlara sen yardımcı ol ya Rabbi. Ve andaki askerlerimize sen yardımcı ol ya Rabbül Alemin. Ve Kırım'daki yaşayan din kardeşlerimiz ve insanlar, onlara sen yardımcı ol ya Rabbül Alemin. Kırım'a kayıtmağa bize nasip et ya Rabbül Alemin. Ve Kırım vatanımıza sahip çıkmağa bize nasip et ya Rabbül Alemin. Allah'ım Kırım, Lugansk ve Donetsk şehirlerine sen muhafaza eyle ya Rabbül Alemin. İnsanlara, vatanlarına, şehirlerine kayıtmağa nasip et ya Rabbi. Ve bizge Kırım Tatarlara ve başka insanlara Kırım vatanımıza kayıtmağa nasip et ya Rabbül Alemin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров, політв'язні, бранці Кремля на волі. Перемога. Дякуємо за неї на початку програми лілейною кримсько-татарською мовою молитви. І вітаємо всіх, для кого це не байдуже і кому це важить. А що ця перемога все-таки відбувається під час гібридної війни, то воно має гіркий присмак. Так, вони на волі, але ще не у вільному, рідному, українському Криму, куди їм, провідникам свого народу, заборонено в'їжджати. Поки. То поки і продовжуємо молити Всевишнього, кожне як уміє, про український вільний Крим і український вільний Донбас. Про нашу спільну велику нову перемогу і надійний добрий мир. Гібридна війна. Насамперед, це війна за свідомість. Тому у цій програмі, останній програмі жовтня, а цей місяць ми вирішили робити місяцем міста у знаку запитання, то ось у останній програмі жовтня мізкуємо і зауважуємо те, що додає Запоріжжю і запоріжцям свідомості, суб'єктності і волі.
волі і в сенсі свободи, і волі в сенсі наснаги, волі в сенсі сили. До речі, «Війна за свідомість» – це назва однієї з книг, які вже від завтра у величезному, ну я не візьмусь порахувати кількатисячному чи навіть кількасоттисячному книжковому товаристві, відзначатимуть запорізькі гостини-іменини. Від завтра і на 3 дні – п'ятницю, суботу, неділю. Буде так особливо, так пишно і тонко пошанований запорізький читач, що ми не можемо про це мовчати. І будемо про це говорити у знаку запитання, тому що цей читач і є активний невтомний шукач відповіді на дедалі складніші питання. А отже, є глядачем нашої програми «Знак запитання». Вітаємо і зичимо вам того Запоріжжя, яке ви зараз побачите на екрані, і яке вже від завтра можна буде побачити на власні очі. Після цього сюжету проситься знак оклику, а у нас знак запитання, тому що на толоці, на цьогорічній толоці буде дуже багато питань, відкритих, відвертих питань і пошуку прихованих відповідей. Ну і мені дуже приємно привітати із Запоріжжям, яке читає, із Запоріжжям, яке думає, слухає, виступає, декларує, аплодує. Ну тобто з живим і цікавим Запоріжжям, яке є. І яке має бути. Я хочу, щоб оплесками всі присутні в студії привітали один одного, бо це ті люди, які творять таке Запоріжжя. Спасибі, що ви тут. Нас небагато, але нас не подолати. Власне, тут важлива не кількість. І насамперед, ще до того, як ми почнемо говорити про Толоку, і не тільки про Толоку, я інтригую ще однією дуже цікавою, знаковою і дуже запорізькою подією, культурно-мистецької події, яка вже має 25 років, і цього року вже 26-та.
Про це ми трохи пізніше. Першими традиційно, першими експертами нашої програми є запоріжці, є наші глядачі, шукачі відповіді. І сьогодні ми мізкуємо, а для чого нам ці культурні події? Для кого? Для чого? Що вони нам дають? Що відбирають? І, ну, власне, наскільки вони важливі і потрібні? За часу кур'єру ми поставили запитання про знакові культурні події. Що вони додають Запоріжжю? На перше місце поставили популярність чи то впізнаваність. Це такий зовнішній вимір. Наскільки Запоріжжя увиразнюється на культурній мапі України і не тільки України? Наскільки перестає бути сірою зоною? Наскільки стає точкою, яка привертає увагу, гарну, цікаву, красиву увагу? Якщо це насамперед для нас важливо, в таких подіях, про які ми сьогодні говоримо, ваша позиція перша, будь ласка, телефонуйте, поки ця позиція набирає найбільшу кількість голосів. На друге ми поставили самооцінку. На жаль, ми говоримо про неподоланий комплекс меншовартості, комплекс, який робить нас невільними, несвобідними. Ми не можемо говорити про те, що ми оцінюємо і зважаємо на Запоріжжя як на культурну столицю, як на місце, яке достойне і гідне високих похвал. Це наш внутрішній комплекс, це наші внутрішні проблеми. А саме такі події дозволяють побачити інше Запоріжжя і нам повірити в себе. Тому самооцінка важлива, і якщо ви так думаєте, ваша позиція друга. На третє ви поставили містичне. Ми говоримо про розділові знаки, які у містичний спосіб на толоці стають об'єднувальними. Цим самим ми намагаємося займатися і в знаку запитання. Тому такі події, як толока, і як ще одна подія, про яку будемо говорити, додають наснаги, сили, ми написали, і радості. Ми говоримо, що радості дуже не вистачає, дуже бракує зараз, а це енергія, і це енергія життя, якою можна надихнутися, зачерпнути, заразитися і далі жити. Будь ласка, нам цікаво, що думає глядач знаку запитання. В кінці побачимо, наскільки, на вашу думку, потрібні такі події, наскільки вони додають Запоріжжю. Ну і починаємо розмову про те, наскільки потрібні такі події. Ну, Ігор, мабуть, все-таки це може і стереотипно, але все-таки почну з тебе. Бо винувати цієї події ти, і 3 роки тому, точніше, в 15-му, 2 роки тому, це третя толока. Це була так тоді, ну, це був такий виклик, це була така смілива, зухвала ідея, тоді вийшло. Вийшло і на 2-й рік, і ми говоримо про кількісне зростання. Що буде на 3-й, не знаємо, сподіваємося, зичимо. Але скільки треба толок, щоб відчувати зміни в Запоріжжі? І що може бути тим маркером, що от Запоріжжя інакше? Скільки треба років від закінчення Совка, щоб ми стали іншими? От зараз 26 років пройшло. Деколонізація свідомості. Ага, так, і ми весь час кажемо про те, але ж совок у деяких людей ще залишився. Скільки років пройшло? Коли ми кажемо про культурні зміни, то ми розуміємо, що це марафонські дистанції. Угу. Мова йде про те, що мають змінитися покоління, у яких вільна свідомість для того, щоб вони будували країну так, як вони хочуть. Ну, завжди буде це проблема батьків і дітей різного бачення різними поколіннями. Це нормально, в принципі. Угу. Але час працює на нас. Чим далі ми йдемо, я кажу не тільки про толок, а в принципі про зміни суспільства в Україні, в Запоріжжі. Чим більше проходить років від того часу, коли нам керували, якими нам бути, тим більше підростають ось молоді люди, які вже мають вільну свідомість, і вони будуть формувати цю країну. Подивилися на молодих людей з вільною свідомістю, і про молодь ми ще поговоримо. Це велике щастя. Для нас важливо було, звичайно, перший рік, коли ми робили толоку. То я скажу, це вже 4 роки, тому що для того, щоб зробити першу толоку, ще треба було рік працювати, готуватися до цього. І, звичайно, коли консультувалися з керівниками Львівського форуму видавців, з Лесією Коваль, з Олею Жук від книжкового арсеналу, яка тоді опікувалася цими питаннями, вони обидві казали, ви що, сама Чехія? Скільки вже було Львівському форуму на той час? Десь 20? Хто ж там рахував? Багато. За 20. За 20. Мова просто йшла про те, що на їх професійний погляд
Це абсолютна авантюра, яку не варто робити. Варіяти, як кажуть. Так, самочечія. Львів'яни. Самочечія. Краще варіяти. Ну, не знаю, да? Добре. Ну, то не знаю. Якого класика треба цитувати для того, щоб правильно підібрати слово? Але ж ми не для того питалися, щоб нам сказали, що не варто, ми тут же опустили руки. Ми просто зрозуміли, що це буде важче, ніж ми думаємо. Але зібралися і зробили. А потім уже, вибачте, включаються просто такі елементи, як ти вже народив цю дитину, то що ти їй не даси освіту, не навчиш її щось робити. Я кажу про маленьке дитя, фестиваль. То, звичайно, от він зараз втретє відбувається і буде відбуватися далі. І ніщо цьому не завадить. Це прямо як казковий такий початок, зачин тут би Сашка підключити до розмови. Але я ще до того, як почути про зміну поколінь і про те, хто працює на наступні покоління і на їхню зміну, я Богдану хочу почути, а що для вас, Богдана, може, от, на вашу думку, що може бути тим маркером зміненого Запоріжжя? Бо, ну, сказати, ви приїхали в Запоріжжя, от його побачили. Що може бути таким знаком того, що зміни є? Мабуть, зміна способу мислення і зміна способу ставлення, загалом культури спілкування між людьми, бо насправді вона ще дуже суттєво радянська, дуже багато агресії існує одне до одного, і навіть в середовищі культурних діячів немає тої єдності. Вони не можуть об'єднатися для створення одного єдиного гарного продукту, потім якогось іншого гарного продукту. Ще відчувається, що вони перетягують от кожен собі той тобто шнурочок. Боротьба, так, битва, так, не співтворчість. Ну так, не співтворчість, а більше, от що, я мабуть, от, ну добре, хай займається хтось там тим проєктом, цей проєкт, чого мені там долучатися, так? Ну от, власне, і мені здається, я не скажу, скільки років для цього треба, але я скажу, на мій погляд, що для цього треба. Для цього треба, мабуть, більшості запоріжців, мешканцям інших міст, зрозуміло, але мова про Запоріжжя, трошечки подивитися на закордонний досвід. І мова йде про закордонний західний досвід. І якщо людина уже не просто там дивлячись по телебаченню, а сама має можливість відчути той дух культури, історії, країни, тої свободи. Країни, побути в тому середовищі країни, де насправді от є свобода мислення і відчуття світу як такого, так? Людина по-іншому починає і себе переосмислювати, і стосунки з іншими людьми переосмислювати. І, мабуть, тоді почнеться більший прогрес. Мені насправді дуже втішно, що багато людей вже зараз їдуть за кордон для того, щоб подивитися, як воно там є, щоб щось відчути, так? От, і маючи цей уже багаж знань, мені здається, що от саме такі люди почнуть робити зміни. Вони вже роблять, так, але їх треба трошки більше підтримувати, в тому числі інформаційно. Так. Віталій, я не можу тебе не запитати про це, про цей маркер. Ну, для тебе що це буде? Що буде означати, що Запоріжжя інакше? Ну, я не знаю, людям будуть місце в трамваях і тролейбусах поступатися чи в маршрутках. Ну, що буде? Я просто хотів згадати, як Толока починалася і як ми спостерігали ці настрої в суспільстві Запорізькому. І з одного боку був такий потенціал, вимір довіри і очікувань. Коли ми говорили, ми хочемо, ми орієнтуємося на форум видавців і ми хочемо от хоча б на якийсь відсоток досягти того, що зробили вони. І люди, які їздили у Львів, вони знали, що таке форум видавців, вони говорили круто, круто, якщо у нас буде щось хоча б чимсь схоже. А інші люди, вони, це, мабуть, якийсь травматичний досвід, соціальний, політичний, вони говорили, та це якась піар-акція, це хтось під вибори робить, вас там розведуть як дурачків. Да, що ти до речі, туди... вибори 29-го. Да, що ти вліз в ту толоку там щось робити, тебе використовують, що потім пропіариться на тобі. І ми побачили, як перша толока все-таки багато що змінила в мізках, і оце енергія довіри, вона вивільнилася. Якщо вона лише просочувалася якимись такими струмочками, то вже була вона відчутна, як певний такий потік, можливо, не повноводна річка, як коли повінь іде і греблю рве, але ця енергія свободи і надії, вона була відчутна завдяки толоці, це було дуже круто. Олександре, бо я вже проанонсувала, що з вами буду про це, про зміни, про потічки, про вивільнену енергію. Ну, так і здається, що людей може змусити, негарне слово змусити, змінювати поведінку,
тільки усвідомлення того, що ти станеш вільним, що тебе звільнить від того, що тобі заважає, не дає йти далі. Бо інакше, а на що міняти поведінку? В цьому сенсі ви працюєте з тими, хто з наймолодшими, найбільш вільними. І як воно? Дуже тепло, дуже добре. Я полюбляю слово «поле». І як поле, як духовна площина. І я все більше і більше бачу майданчиків і створення таких полів, які рано чи пізно зійдуться. От поле, воно не те, що призвичайне, а воно вже очікуване, поле толоки. І люди, які йдуть туди, вони складають те поле, а потім, як бджілки, перелітають далі. І оці бджілки, які відвідали поле толоки, вони настільки відчутні. От, я їх можу одразу відчути, побачити по очах, по всьому. І тобто таких... в місті ви бачите тих, хто йде на толоку і хто не йде на толоку? Хто побував на толоці. Ага. Хто йде, вони всі кодуються, знаєте. А хто вже звідти летить? Хто вже звідти йде. Ага. Так, і оцих полів дуже-дуже багато. Мовне поле у нас з'являється, я бачу, зичність, орієнтованість людей і приязнь до того, коли ти ще звертаєшся, якщо не мова, людина не знає достатньо мови, боїться перейти на мову, вона все однак виявляє повагу до того, що ти є носієм, що ти привітався, і що ти ласкавий, і що ти інтелігентний. От, поле дітей надзвичайно чарівне, і в Запоріжжі, знаєте, як заповідник. От запороги у нас, і той поріг, який відзначений, ми маємо цю ікумену певного добра. І по дитячих оченятках, по спілкуванні з ними, я бачу, як вони швидко ростуть. Вони швидше стають європейцями, тому що гаджети, інформації вони збирають миттєво, вони прилаштовані зараз і знають по кілька мов, орієнтуються на всі цікавинки. І от ця генерація, яка прийде, вже теж додасть того моря. І я безконечно вірю, хоча є каскарем, вірю в те, що Запоріжжя, як інші регіони України, стануть великим полем добра, доброзичності, принаймні, волелюбства, яке буде стверджуватися, і повага до людини волі буде так само зростати. Ну, і ті всі спрямування, які зроблять нас світлими, зичними. І будемо ладувати лад. Ну, нам ще рано закінчувати цю казочку, вона тільки починається. Я знаю, що певною мірою толока стала, ну, мотивувала, стала натхненням для появи, для народження хлопчика-укропчика. То ваш хлопчик-укропчик, ви тут говорили, що запорізькі дітки, вони більш європейські. Він європейський хлопчик? Безсумнівно. Так, познайомте тих, хто ще не знає. Радий прозвітувати, що з моїм хорошим колегою, з моїм товаришем, з паном Ігорем Гармашем, який перший відчує, прочитав, один із перших прочитав рукопис, прохопився цією думкою, прохопився цим образом і сприяв в тому, що ця книга побачила світло життєве, і на толоці ми будемо презентувати як книгу, так і виставу театру «Пігмаліон», ага, театру-студії, які підключилися і так люб'язно несуть цей образ. Так, це європеєць, принаймні, раз воно моє дитя, я намагаюся бути людиною взагалі світу, і через нього промінцями, парусами скеровую цю світлу думку і єднаю тієї алегорії, яка може дійсно поєднати всіх. Вона навколо найголовніших святинь людських. Це повага до громади, повага до того, як вона закладає життя. Жадання нести у цей дім мир, миролюбність, порозуміння і
все-таки гартувати свій дух до того, що якщо якась сила спробує порушити цей кордонець, стати на захист. Десь так. Пігмаліон до вас, Богдане і Аню. Що вас зачепило в «Хлопчику у кропчику»? Чому ви зробили цю виставу? І у вас вже був, ви вже виступали і в обласному центрі молоді, тут я показана Ярослава. І я знаю, що вже були, ну тобто ви вже спробували, як це не тільки репетиція, а й на сцені. Який відгук? Ну, наскільки те, що вас зачепило, чіпляє тих, для кого ви це показуєте? Ви знаєте, я почну спочатку, коли нам Олександр Виженко презентував цю чудову казочку. Спочатку я її прочитав, потім Аня її прочитала, потім я приніс її до свого театру, усі ознайомилися, і я побачив в очах своїх акторів, що вони все зрозуміли, бо це казка, вона з однієї сторони дуже така легка до сприйняття, але має дуже такий... Дуже багато алегорій. Там вона і казка, але там зрозуміло про що. Між рядків зрозуміло про що. Зрозуміло, але кожний глядач, як діти, як дорослі, шукають своє поняття цієї казочці. Ось, а щодо нас, вона, як кажуть, нам дуже припала до серця. Ось, усі ми її зрозуміли, і образи теж нам дуже легко давались, усі дуже... Дуже полюбили цю казочку, і так легко все пройшло. Ну і Топтихана хтось грає? Так, грає Топтихана, але усі розуміють, навіщо це робиться, і як дати той образ, що повинен бути. Усі ж ми розуміємо. Ну, це найбільший, ну, такий темний образ казки, так? А як, бо ми про це теж говорили, що дуже важливо, коли перемагає добро, не тріумфувати на тому, що знищено, ну, от все подолали образ, а не просто зло, наприклад. Тут вам вдається це витримати? Ну, я вважаю, що дається, бо ми, коли показували цю виставу, бачили оці дитячі очі, які з задоволенням на нас дивились, і ми зрозуміли, що ми таки добрались до їх сердець, і що вони не зможуть зрозуміти умом, вони зрозуміють серцем та душею своєю. Ви для маленьких показували, чи для різного віку? Ні. Різного віку приходили до нас дорослі, приходили з дітьми, і так, дорослі, мабуть, більш розуміють цю казку умом, а дитина як може зрозуміти? Вона серцем відчуває. Я бачив ці очі, які дивились на нас, а потім діти ці аплодували нам. І я зрозумів, що ми все зробили правильно. Аню, кого ти там граєш? Я граю господиню, тобто це таке втілення, це матуся, це втілення жіночої такої любові, любові до власної дитини, сімейного затишку. І я показую, можна сказати, розказую без слів спочатку, те, що про свою сім'ю, що в нас все затишно, все добре, ми живемо, працюємо, але потім приходить біда, і мені потрібно передати, власне, цей жах, цей страх, щоб в мене вкрали дитину. І тендітна жінка кидається на того Топтихана, щоб захистити свою дитину, але, звичайно, вона не може цього зробити. І в нас просто такий розпач. Це складно передати, скажу я вам. А потім з'являється хлопчик у кропчик, і ми спочатку не знаємо, чи вірити йому, хто він такий, чи зможе він нам допомогти, але все ж таки він допомагає, і потім ми святкуємо перемогу. Врешті він перемагає, так? Що буде на толоці, коли ви будете виступати і для кого? На толоці ми будемо виступати на Книголісі, тобто чекаємо на діточок, всіх запрошуємо.
Будемо. У нас вон поряд сидить прихильниця, велика прихильниця Книголісся. Ну то скажіть пару слів про Книголісся. Це дитяча майстерня, дитячий майданчик. Так, це дитячий простір, і ми там будемо виступати 29-го на закритті о 16:00, так. То можна інтерес. Буде побачити. Можна буде побачити, так. Пані Ольго, можна сказати два слова про Книголісся? Це вже теж феномен запорозький. І це той ліс, найчарівніший ліс у світі, який плекає тих діток, призвичає їх і до слова, і до образу, до пісні, до мистецьких проявів різних жанрів. І це перлинонька толок і респект. І засновникам, і тому, що я бачу, там вже втретє буду приймати участь, це надяскраво. А цьогорічна Книголісся, воно взагалі набуває і масштабу, і тепла. Я був вже в тому куточку сьогодні і свідчу всім запорожцям, запрошую бути там. Це буде яскраво, це буде світло, це буде добре, і те поле, ой, як багато збіжжя нам подарує, переконано. Ви встигнуть? Я знаю, що ще от зараз все монтується, да? І зараз все збирається. Встигнуть. Ніч тому попереду. У нас тут так мало, тому що там багато. Всі там і готуються до зустрічі запоріжців, гостей міста, але насамперед запоріжців, я думаю, ну, що звичайно, тут. Звичайно, бо цього разу у нас Книголісся вдвічі, здається, більша площа виділена, просто величезна для того. Це дійсно Книголісся. Тобто ага. Це простір, як запустила цю фразу така ага. Мама Книголісся Оля Баранова, дійсно чудова, просто творча особистість. Вона сказала, це простір для дітей від 2 до 92 років. Всі, ну, хто або відчуває... Багалмага любить казати 102, від 2 до 102. Ну, коли ну, ми трошки скромніші, в Запоріжжі да, все-таки. До 92, у нас трошки з екологією. У нас з екологією трошки гірше, але все попереду. От, мова йде просто про те, що це дійсно, то, про що каже Олександр, це поле, в яке ти потрапляєш. Тобто книжкова толока – це поле, угу. А в ньому є таке сердечне поле окреме, таке особливе. Дитяче. Це такий фестиваль у фестивалі. Ага. Там просто неймовірно, тому що мені вже самому кортить туди. Завтра вже чекати так. Залишилось не так багато. Скоро-скоро. І мені хочеться почути, пані Світлану, якщо можна, ну просто ваша думка про це. Чи ми звертаємося до вас як до лами? Як? Лана. Лана. Давайте до Лани. Ось, і ось ви приїхали, наскільки я розумію, ви вперше берете участь так, у толоці. Але відверто кажучи, я вже тут стільки почула, і нам вже хочеться потрапити до того Книголісся, там, де ми будемо виступати. Ви ж там будете виступати? Так, саме в Книголісся. От у нас якось так пішла ця дитяча тема, казкова тема, засівання поля для того, щоб зростали оце розумне, добре, вічне. Для того, щоб воно давало плоди, ну поки там мед. Ну, в цьому сенсі, як вам, ви авторка, ви письменниця, ви сценаристка, як вам бачите те, що ви придумали, набрали текстом, а потім воно втілюється і з'являються образи? От в мене і до Олександра, але трошки пізніше, як от бачите те, що ти придумав, як воно стає чимось таким, ну не просто написано, не тільки в голові. Бо зазвичай цей же ж момент, те, що ти собі надумав, тільки ти собі, а інші бачать по-іншому. Як воно вам? Ну, відверто кажучи, я можу сказати, що щаслива людина, бо мої твори, вони так в книжці. І ще в мене таке було щастя, що це є анімаційна студія, і вони ще оживають в анімації, а також є спектаклі за моїми п'єсами. Ага. І тому книга, вона є початком цього всього, і вона свій якийсь простір складає, дуже цікавий і різноманітний, кожен його читає, адже слова можна прочитати, там щось опустити або досконало читати, і ну, кожного своє враження буде від книги. Зазвичай, коли діти діляться, хтось одне вхопив, хтось інше, і вона якось так, як мозаїка, так, така різними такими своїми барвами, ну, починає грати. А анімація, ну це ж інше. Так. Як вам от ваші образи в анімації, бо зараз ми це побачимо якраз, що ви скажете ще до того, як побачить глядач? Ну, це складно, відверто кажучи, що образи книжкові, анімаційні, сценографічні, вони завжди різні, бо різні режисери, різне також режисер, як і дитина, він це читає, через себе прокручує і вже свою якусь гру складає. Угу. Ну, але це
взагалі дуже цікаво. Особливо, якщо от казати про ці мультфільми, в яких я брала участь, то це такі домашні, бо студія «Новатор фільм», вони все роблять руками. Це пластилінові мультики, це анімація пластилінова, або лялькова анімація. І це настільки людина просто проходить через кожну людину, через її руки, через серце, через душу. Ну, тобто це не комп'ютер, а саме от таке домашнє. Ну, тобто як сім'я, так. І вся студія як сім'я, тому воно... Давайте ми подивимося цей трейлер до цікавого проєкту, який зветься «Моя країна Україна», так? І це якраз щоденника котячих мандрів, який ви тримаєте зараз в руках. Подивимося і продовжимо розмову. Добре? Прошу. Заважай, мені ще багато писати. То ти лірник? Лірник. Сашко лірник. А я кіт Воркіт облазив увесь світ. А про Україну казок знаю цілий мішок. Ну, ось така прекрасна анімація, така і зворушлива, і естетична, дуже красива. Ну, і це вся Україна, наскільки я розумію. Ми там і козаків бачили. Не зовсім. Не зовсім. Розкажіть, ви котячі мандри, по-перше, чим вони закінчуються, чи вони не закінчуються? Ще не закінчуються. Ага. Це був лише перший сезон, який мандрів? Складається з 26 серій. А держава вже профінансувала початок другого сезону, бо це створюється за підтримки Держкіно. І художній керівник цього проєкту Степан Коваль, який цього року отримав Шевченківську премію за кінорежисуру. От, і, ну, починало 26 серій, тому що 26 областей? Що? Ні, ні, це зовсім не так. Там, а як структурується? Тому, що воно якось розпочинав цю роботу Сашко Лірник, він і сам образ там своїм поділився у першому сезоні. От, і так просто якісь там натхненні образи виникали, і хто от міг описати це, якісь казки, легенди, і так виникали. Але прив'язані до місця, бо там і Коломиє, музей Коломиє, музей писанки, і бачимо і Кривий Ріг, і Рівне з його бурштином. Ну, тобто ми все ці моменти такі, які впізнавані вже. Ну так. І
Я вас перебила, так, прошу. Ні, все нормально. Отже, там прив'язка до міста і місця, вони мандрують, Сашко, з котом? Так, з котом, і... так. Угу. І мандрують різними куточками України, щось таке цікаве розповідають, для того, щоб діти... Це краєзнавчий такий проєкт, і діти його дивляться і пізнають свою країну, Україну, їм це цікаво через такі анімаційні образи. І спочатку був анімаційний серіал, а потім вже була книга. Тобто вирішили, що її створювати після. Тобто підсумувати, зробити більш історичний, більш такий краєзнавчий матеріал. А що Євгеній скаже про цей проєкт? І як вам те, про що ми говорили, коли сценографічно це втілюється, сказати б? Як воно? Я, якщо чесно, в захваті від цього проєкту, як і мультфільм, так і книга, тому що ось вони додають чогось нового в анімацію. Це не просто звичайний мультфільм, а навіть і дорослий, сидячи, дивлячись цей мультфільм або читаючи цю книгу, він дізнається щось нове про місто, про яке він читає. Навіть він ще туди не встиг з'їздити, а вже дізнаєшся якусь цікаву інформацію. А щодо образів, що все зміниться, ну я актор за фахом, і я саме інколи буває змінюю якісь образи, і я вважаю, що ось я бачив, як працювала Лана Раз з Степаном Ковалем, і в них були інколи дуже різні погляди на той чи інший образ, але все одно вони знаходили цю точку, де вони сходяться. І це, ну, насправді цікаво, тому що немає сталого якогось образу кам'яного, що ось так він має бути такий і все. А що воно змінюється, і всі ж різні, і якраз ось передати це. Он капелюх лежить на столі. Чи ми тримаємо інтригу до кінця програми, як з рушницею, яка висить на стіні, що як ми робимо? Так, так, я зачитаю обов'язково вам казочку. Да? Добре, давайте тоді пізніше. Так, інтригуємо, звичайно. І у нас є дитина для того, щоб перевіряти реакцію. Да? Дорослі і діти для того, щоб перевіряти реакцію. Тут гарно ви сказали, як творчі люди, натхнені спільною справою, знаходять точки дотику. Тут немає, те, про що і Богдана казала, що оце коли починається хто більший, ліпший, патріотичніший, або кого за це більше похвалять. Тобто, якщо важлива справа, то знаходяться точки дотику. Оце розділові знаки стають знаками об'єднання. І тут я про знаки. І мені дуже цікаво і знаково представити наших запорізьких письменниць, які мені дуже приємно, що ви сьогодні тут з нами. Я знаю, скільки у вас на завтра роботи, і що ви просто приділяєте цей час, але це для запорізького глядача. Я хочу, щоб ви сказали про ці знаки, бо ви про них будете говорити завтра, чи не завтра, ну, під час толоки. І ви їх вивчали. Знаки Запоріжжя, символи Запоріжжя, якісь такі містичні моменти, які стосуються Запоріжжя. І ви там ще будете на події, яка збере всіх фантастів. У мене здається, що ми зараз теж таку подію робимо, і всі фантасти, які мріють про Запоріжжя інакше. А у вас там буде фантастика взагалі науково-популярна там такого. Фантастична подія, да. Анна чи Олена, хто з вас, скажіть? Ну, дуже хотілося б сказати, ви спитали, як змінила толока. О, і які маркери того? Да, ми все пам'ятаємо, як ви спитали на початку. Справа в тому, що мені здається, що вона змінила самоусвідомлення. Принаймні, в мене точно. Запоріжжя і себе. Да, себе і свого міста, і взагалі в культурному просторі не лише України, а, мабуть, навіть і світу. Тому що, коли тепер я приїжджаю кудись, ну, на ту ж Львівську, ну, форум видавців, або на Київський арсенал, то коли зустрічають львів'яни або харків'яни, то вони вже кажуть, о, а як там у вас на толоці, що буде в цьому, ну, в цьому році, як воно на наступне, чи буде, чи як воно, і згадують, що було. І, наприклад, у нас була, до нас в літоб'єднання ходила Катерина Дерешева, вона зараз в Харкові, вона там вчиться, і вона телефонує, каже, ой, у нас зараз в Харкові, ну, нічого такого немає. І, ну, я усі поважаю міста, Харків, таке цікаве місто, я знаю, але мені так було дуже приємно, що у нас в Запоріжжі є, а в Харкові нема.
Мені здається, ми не за рахунок того, що десь нема. Ми своє володіємо. Да. Ні, мені приємно, що у нас є вже тепер. Да. І сподіваюся, що буде і в Харкові. На першій, і як вона, та Лука, змінила? На першій Толуці я, наприклад, відчувала себе, ну, я думала, що це я буду там приймати участь. Ага. Потім, коли Толука відбулася, хоча я там приймала участь в дискусіях і так далі, але я відчула, що я приймаю участь як споживач культурного продукту. Uh-huh. І Толока, дякуючи усім її, хто її там заснував, і Гармашу особисто, вона спонукала мене з Оленою Красносельською написати роман, який навіть своєю, я думаю, так, який вона спонукала щось зробити. Зробити справу, споживати, а й продукувати. Зробити цю справу і доробити її до кінця, представити її. І цей роман дуже перегукується навіть своєю назвою і ідеєю з тим, про що казав Виженко, бо він називається «Теорія дикого поля». Бо ми взагалі живемо, у нас та Лука, вона не просто так з'явилася, бо у нас тут вже було поле. Засіяне. Завжди воно було це дике поле. Зараз ми його, правда, що засіваємо новими зернами, і вони є. Бо воно завжди було культурним, свободи. Його потім забили і сказали, що тут його ніколи не було культурного, а воно було, от воно і проросло. Навіть вивернули так, що це дике поле, що це те поле, де нічого не було, а не поле волі, поле свободи, а воно поле свободи. Ось вам звільнення від стереотипів, просто по-іншому подивитися на слово. Тобто отак ця Толока, вона змінює майже все, простір змінює. В цьому і народжує нові твори. Теорія дикого поля – прекрасний твір. Ну, це, і ще він цікавий тим, що він же ж спільний. Да. Це ж дуже рідко буває. Дві письменниці, абсолютно різні люди знайшлися. Ну, якщо ми зараз почнемо з Оленою про дике поле говорити, то тут же не залишиться часу. Тому давайте про те, що буде на цьому. Розказати, що буде в цьому році. В цьому році, так як про нас знають багато вже фантастів, і Таміла Тарасенко, вона висунула ідею, письменниця, журналістка запорізька, висунула ідею зробити це все таким загальним кластером. Ага. Тобто, 3 години поспіль, тут треба велику подяку віддати Олені Заставні, що вона нам це дозволила зробити на в одній локації, 3 години зайняти одну локацію, але там будуть зібрані усі письменники, фантасти, і 3 години поспіль. Хто захоче, я думаю, що хоч на 15 хвилин забіжить усіх побачить, це буде з 10 до 13 години в суботу. Третя локація. Фантасти, які їдуть до запорізькі і які їдуть до нас. З Франківська, з Києва, зі Львова, ну не кажучи вже про наших запорізьких, а наших запорізьких – це і Олена Красносельська, і я собі кохана, і Таміла Тарасенка, яка Тала Владмірова, Лесь Барліг. Я сподіваюся, що буде Терлецький. І хоч він вже зараз не наш, але сказав, що він почав писати в запорізькому клубі фантастів Олег Шинкаренко. Ага. Це я тільки запорізьких, а про київських – це Олег Сілін, це… Ну, мала бути, але, на жаль, захворіла Наталка Ліщинська, Люба Долик, зараз ще Анастасія Нікуліна і багато фантастів, які приїдуть з усієї України. Добре, Аню чи Олена, а про що? Ну, добре, зберуться фантасти. Ви будете фантазувати, що ви там будете робити? Ну, як це буде відбуватися? Чи будете розповідати про те, що вже зроблено, чи ви будете щось, ну, навіщо фантастів збирати в одному місці? І так надовго. Ну, я почну з того, що для мене є Толока. Саме для мене вона є символом єднання творчих сил не тільки запорізьких, а і Запоріжжя з Україною. Ага. Єднання і пробудження мене як особистості. І як Аня сказала, ми написали спільний проєкт і мріємо, пишемо продовження, мріємо. Тобто я ожила, я розкрилася. Саме для мене це символ пробудження до життя. Фантастика в цьому році проросте потужним кластером.
де з 10 по 13, Аня вже сказала, у третій локації буде нон-стоп проходити низка подій. Ну, почну. Перша буде розмова на рівних, успішна фантастика, розвиток за світовим сценарієм чи пошук власного шляху. Ага. В неї, в цій події, в розмові, приймуть участь фантасти зі всієї України. Ага. Це ось що стосується об'єднання, ага, єднання. Ага. Толока об'єднає фантастів, щоб ми поговорили про, ми повинні, розумієте, ми повинні зосередитися на майбутньому. Ага. Ми повинні завжди на майбутньому бути готові до цього майбутнього, бо у нас скоро накриє хвиля четвертої промислової революції. І ми повинні стати міцніше економічно, зрости. Якщо ми будемо міцні економічно, ми інтегруємося у суспільство світове, нас почують, нас почнуть вивчати нашу культуру. І, ну і що, якщо ваша говорити, власна думка, все-таки Україна має шукати свій шлях? Бо фантасти дуже небезпечні люди. Кажуть, що все, що ми бачимо, спочатку було описано фантастами, а тепер ми тримаємо ці гаджети в руках. Ну, тобто вони спочатку були придумані, фантасти, а потім вони з'явилися. Зувати майбутнє, ну, так, придумувати щоб його і різні сценарії роздивлятися і показувати іншим. А ми вже інші можуть вибирати, обирати шлях. Ви саме, Олена, Аню, мені цікава ваша думка. Ви вважаєте, що українська фантастика має своїм шляхом йти? Чи ми, от те питання, яке ви ставите, у вас вже є на нього відповідь? Чи ви там будете слухати, думати і потім визначатися? Звісно, відповідь є. Я вважаю, моя відповідь. Так. Я вважаю, що ми можемо взяти у світовій культурі все найкраще, можемо, і додати, засіяти зерна українські, які проростуть. Тобто ми візьмемо все краще звідти. Краще, ну, це Шевченко нам тоді ще сказав, як дуб, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Собою, своєю культурою українською. Супер. Привнесемо у світ. Взагалі-то культура – це той месендж, який може дати людство при контакті з інопланетним розумом. Це те, що ми можемо їм показати, да. Не те, що заводи наші виробляють. Так, через культура показує, які ми є внутрі. Внутрі. Всередині. До речі, цей месендж для мене дуже ясно прозвучав в романі «Кадзу Ісігуро», ага, який отримав премію в цьогорічну, Нобелівський лауреат. Саме за роман це. «Візьми мене з собою». Оцей месендж для мене, він, я його побачила. Культура – це те, які ми внутрі. Всередині, і що ми можемо показати аж так далеко. Так. Ага. Ну, він не писав про інше, це моє, так, але він написав, що культура показує, які ми є внутрі. Угу. Перша – це розмова на рівних. Вона буде о 10-й. З 10 по 10.45. Друга подія у нас буде презентація об'єднання читачів Запорізький клуб любителів фантастики, ага, читачів фантастики. Мабуть, Аню, скажи про клуб, в який ще ти ходила. Справа в тому, що ми не будемо зараз перетворювати передачу так на те, що буде в третій локації, але буде цікаво. Це також, я хочу сказати, так, що да, це також ідея Таміли Владмірової. Ага. Вона дуже довго з нею носилася, як з мрією, але ось вона має втілитися. Толука мрії роблять реальністю. Ще раз потім нагадайте, буде субота... презентація Олени Красносельської, ага, з книгою «Цифрові дощі часу». І буде те, з чого ви починали питання. Варіативність символіки у творах, так, сучасних письменників-фантастів України. Ну, це така, ми назвали цей захід жанром. Жанр такий. Це дискусія з елементами мозкового штурму. Тобто, ага, ми сподіваємося на якісь провокативні ідеї.
Чому? Тому що ми, звичайно, хотіли б, щоб в кінці було таке класне, такий висновок, що незважаючи на ментальну єдність, яка є, або навпаки, завдяки ментальній єдності, яка в символіці проявляється, але варіативність по регіонах. Ага. А нам хочеться, бо елементи мозкового штурму, щоб була, що може вийде антитеза, що може все вийде навпаки, що буде варіативність не по регіонах, а якось по-іншому, ага, і ментальна єдність по-іншому якось. Ну, тобто ви будете шукати, чи є там ментальна єдність, і чи варіативність додає єдності, чи навпаки розпорошує. І потім. І можливо, ми прийдемо навіть до дуже великої провокації. Ми скажемо, а може і не потрібна дуже велика ментальна єдність, бо вона задушує. Може, тому що ми такі відкриті, ми все розуміємо, ми розуміємо світ, і взагалі, може, ми є центром Всесвіту України. Отакое, ми зараз договоримося. Тому що ми усіх розуміємо. Ага. Тому ми такі варіативні. Провокація вже вдалася. Я ж тільки хотіла сказати, реакція вже є. Ну, тобто ми такі варіативні. А про маркери тоді, ну, ми тут сьогодні намагалися, маркери, знаки іншого Запоріжжя, тоді які вони для вас будуть? Все-таки в об'єднанні, ну, не підказуй, так. Справа в тому, що ми ж не лишень про Запоріжжя, але однозначно ми будемо говорити про символи. Ну, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі, ну, такі прості символи, да? Мост, мальва, як її розуміють різні письменники, ага, як воно в творах проявляється. Але ми хочемо, так як ми написали теорію дикого поля, початок і пишемо зараз продовження. Ми хочемо, щоб наступними засіданнями клубу ми займалися і образом дикого, про це Олена потім краще скаже, а я не можу не сказати про те, що я ще в цьому році, скажімо так, наважилася, я так би сказала, зібрати статті, які написані про запорізьких письменників і взагалі, які вже деяких навіть, на жаль, нема в цьому світі, вони вже в кращих світах, і про тих, хто, слава Богу, ще з нами, і видати це невеличкою книжкою, яка називається «Запорізька літературна школа. Фрагменти мозаїки». Мені здається, що Запоріжжя має знати, варте того, щоб оце звання Запорізька літературна школа, щоб воно дуже потужно і гордо звучало. Це теж гарний знак. Ви самі сказали і про іншопланетян, і про небо зараз, де вже частина, в тому числі тих, хто, ким можемо пишатися. І є сенс згадати ще одну знакову подію, яка якось теж така, не знаю, наскільки ми в центрі, в тому сенсі всесвіту, але йдеться про Зорепад. Ми так інтригували. Зорепад – це фестиваль, який започаткований був в Запоріжжі в 1992 році. Важко уявити, що цей рік був, але він був 25 років тому, і це вже 26-й фестиваль. І це теж про Запоріжжя, яке інакше є, може, не так швидко, як хотілося б. Єдине, що тут, це я і пана Володимира запитаю, мабуть, насамперед, і те, про що говорила Анна, про те, що ось там в Харкові, ось десь, дуже часто, там Олег Шинкаренко, як і в Києві, ну, тобто дуже часто Запоріжжя, такий стартовий майданчик, а далі, ну, в якісь ліпші місця. І якщо говорити про шоу-біз, якщо говорити про цей сегмент, то хто взяв всі кудись? Ну, добре, якщо хоча б в Україні. От про це я пропоную поміркувати зараз, після того, як переглянемо, так, для натхнення, вже говоримо про молодь, про молодіжний фестиваль, про центр молоді. А це міжнародний молодіжний конкурс соціальної реклами. Ми обіцяли минулого разу показати переможців. Три перші місця цієї соціальної реклами, цьогорічного фестивалю «Молодія, молодь і дія». Три ролики. Починаємо від третього місця. Третє – це ролик, зроблений вірменськими авторами Андраніком Берберяном і Андрієм Лідаговським. На другому місці ролик Омеляна Ошудляка. Це відомий львівський режисер, і він знову бере тему тварин, чіпування тварин. І на першому місці кияни Микита Булгаков, Аліна Маточкіна.
Чомусь цьому році найголовніша була тема чіпування тварин. Ну, так вже склалося. Отже, ці соціальні ролики і повертаємося до Запоріжжя, до наших знакових подій. Увага на екран. Я, як зерно граната. Я армянин. Я путешествую по миру с 1915 года, как мои братья и сестры. В этот год наше дерево было разорено. Мы пережили геноцид. С тех пор мы росли в разных странах. И сегодня говорим спасибо землям, которые приняли нас. Спасибо за шанс расцвести вновь. Армяне. Кольору чого? Сіро-блакитний. Ні-ні, швидше сіро-зелений. Отут, на лівій щоці. Невеличка цяточка, як родинка. Щелепа? Зуб підпилений у нижньому ряду. Справа чи зліва? Справа, так, справа. Угу. Це була операція під анестезією. Дякую. Далі, далі. Що далі? Що далі? Ви впевнені, що треба подавати в розшук? Так. Можливо, подруга? Ми б знали, повірте. Особливі прикмети? Боїться гумового м'ячика? Просто панічно. Інколи собаки губляться. Допоможіть їм повернутись додому. Спеціальний мікрочіп – це безболісно, безпечно та надійно. Уся інформація у електронній базі раз і назавжди. Це соціальний проєкт, тому для перших 5000 тварин у Львові чіпування безкоштовне. Подробиці на Animal ID Info. Не втрачайте друзів. Не кожен собака може назвати свою адресу. З Animal ID ваша тварина завжди знайде дорогу додому. Ну, таке поєднання шоу і молоді, і ми зараз про зоропад. Поєднання молоді і шоу. Ярослав, я все-таки тобі хочу дати слово на початку, а потім почути Володимира Євгеньовича. Ну, якщо... Ну, перше, мені я був... Радий сидіти в такій компанії, тому що для мене культура – це точно не чергове і не перше, що є в моєму житті. Але є та людина, яка виключно впитує в себе ті культурні моменти, які є в Запоріжжі. Я дуже радий, що вони з'являються і йдуть сніжним комом. Безумовно, ми бачимо, що з кожним роком ми маємо можливість культурних подій не тільки в класичному розумінні там, піти в театр. Ми маємо різні різновиди, в тому числі дуже прогресивні. Ми маємо декілька місць, арт-місць, які з'являються. Я думаю, що, можливо, якийсь ряд класу все ж таки з'явиться у 2018 році. А якщо казати про зоропад, то це є феноменальна подія, тому що всі ми розуміємо, що 26 років – це, в принципі, все. Станція кінцева повинна була бути десь там на рок там 8-й, 7-й, 10-й і будемо вже казати до побачення. Особисто для мене я приходжу в центр, бачу там події річні, бачу там закладене фінансування, там якась певна сума велика. І я думаю, окей, що це таке? Мені кажуть, це фестиваль, він йде 26 років. А я для себе, як прогресивна молода людина, розумію, 26 років фестиваль? Думаю, ну щось не те точно. Такого не буває, що 26 років успішний фестиваль, який має можливість, я кажу, не будемо проводити. Не будемо проводити там щось, ну формально так, щоб ніхто не ображився. Я виходжу з цією ідеєю на людей, які, ну, безпосередньо керівництво, вони кажуть, ти що, ненормальний, сумасшедший, ні, це легенда Запорізька, це повинно проводити. Я маю можливість не розуміти, що таке зоропад, ну, така назва. Формально це є можливість для кожної молодої людини, там безпосередньо приймає участь мови, 14-35 років, але формально це 14-25, декількох номінаціях. Ось там є як і вокал, так і хореографія,
естрадно-цирковий жанр, мати можливість показати саме естрадний номер. Тому що зараз ми маємо, на жаль, таку тенденцію, що якщо ми бачимо не естраду, ми бачимо 25 вишиванок на 1 квадратний метр, і люди вважають, що вони класно виступають. Це точно так. Але естрада останні 3 роки, ну це тому є, звісно, передує воєнний конфлікт, губиться, і ми замість класних естрадних номерів бачимо плач і всі вишиванки. І я побачив, що це би мав таку ну, цікаву подію. Що ж робиться? Як це змінювати? Тому що ми розуміємо, що Оксана повинна розвиватись. Україна показує досить високий рівень, і вона має можливість виступати далеко за межами нашої країни. І зараз ми обумовлюємо новий формат. Ми вже зійшли за тому, що і 27-й зоропад точно буде, але він буде точно не в такому форматі, як він відбувається зараз. Будемо його трансформувати. Для того я широке коло для обговорення, тому що давати можливість молодим людям, які живуть в районах. Це фестиваль, обласний. Повинні розуміти, обласний, і він точно не для людей з великих міст. Він для представників громад, для представників районів. І ми навіть бачимо, крім того, коли ми їздимо на той зоропад, що ті об'єднані громади і ті райони вкладають в культуру. Ми були в деяких містах і мали дивування. Коли ми заходимо, ми бачимо звукову і світову техніку, яка набагато краще, ніж в нас, як в великих концертних залах. І вони кажуть, ну там, та, придбали, 2 мільйони дали. Тому що ну, громади мають великі бюджети, велике фінансування, у них там один великий будинок культури, і кажуть, ну що, ну діти займаються, ми раді. І ми повинні розуміти, що зараз є той момент, коли можна переломити, надавати на культуру і дати тими здобувачами послуг саме для дітей і для молоді. Тому що вкладати в дороги ну, вже не актуально, люди можуть вкладати в культуру. І тому наразі я відкритий до діалогу, як можливо це розвивати, як можливо трансформувати. Ну і звісно, по-перше, я хочу передати слово зараз Володимиру Генчу. Для мене це спочатку так, ну знак, ну людина, а потім я вже вивчу біографію. Це він має навіть звання, він заслужений робітник культури України. Це досить поважна людина, він виховав безліч людей, які зараз виступають точно на міжнародній арені, і він же конкретніше за 20 років... Представляють Україну, до речі, на Євробачення, Альоша. Це класно, але я навіть розумію, от зарепаду набагато більше, навіть, ну не багато, але на декілька років навіть старше за мене, тому це дуже поважно. І тут настільки все перегукується з головною темою, тезою та панельна дискусія, яка буде про децентралізацію культури, про культурний менеджмент. Причому мені тут цікаво ще зауважити, менеджмент культури чи культурний менеджмент, бо це теж дві різні, дві великі, може невеликі, але різниці. І от те, про що ми говорили, чи можливо, і ось воно Запоріжжя, і не просто Запоріжжя, а ще й малесенькі міста і містечка, теж про це ми колись говорили. Але, пане Володимире, що ви думаєте з приводу того, що в Ярославі хтось хоче змінювати формат? Формат всегда надо менять, потому что кто не двигается вперед, тот просто засыхает. Все время источник должен пополняться, пополняться, еще раз пополняться. От він поповнюється? От дійсно, ви їздите по містах? Конечно, пополняется. Каждый раз у нас 60% участников звездопада новые. Молодые люди, новые, которые не принимали участие в этом фестивале. Но они о нем слышат постоянно. І дійснюють. А рівень? Ну, бо це ж те, про що говорить вишиванки, тут можна сказати про шароварщину. Понятно. Культура Если дуже часто це Алёша, которая представляла Україну на Євровидінні, ну, немногие регіони можуть сказати, що це воспитаниця Запорожжя. Так. Тим більше, що вона на Звездопаді пела свою собственную пісню, першу, яку вона написала, і вона називала «Сонечком». Ага. Понимаете? Поэтому у нас есть потенциал, мы его развиваем, мы изменяемся, мир меняется, и все происходит как бы по спирали. Мы его Поэтому развиваем. Мы хотим быть лучше. Угу. Если мы хотим быть лучше, мы ими будем. Вам не прикро, что ваши вихованці не тут, что они выезжают? Бо тут, ну, яка для них сцена тут? А сцена у гастрольного артиста – это весь земной шар. Ага. Поэтому можно жить в Запорожье, но выступать в Нью-Йорке. Uh-huh. Это не имеет сегодня, это не имеет значения. Коммуникации сегодня открыты, и мы в открытом пространстве. Мы сейчас, на данный момент, за последние 3 года, ну, у нас в 90-х годах был всплеск украинской
естради, і вообще рок-музики, все остальное. И сейчас вот буквально вот с 13-го года всплеск культурного пространства вот такое. Мы на сегодняшний день совершенно другие, и наша эстрада на сегодняшний день очень востребована в мире, очень. Потому что мы оригинальны, у нас есть свой такой тонкий, очень классный бриллиант, который мы уже огранку сделали, и уже он хорошо показывает то, что мы действительно самобытные. Скажите, как... Это же как раз в листопаде будет уже финал. Що це означає? Хто пройшов до фіналу, коли це буде, чи можуть запоріжці піти послухати? Ну, тобто, наскільки це доступно всім, хто цікавиться? Звісно, у нас фінальна частина буде 3 ноября. Ми фіналісти вже будемо приділяти. Да? П'ятниця? Да, так. Ми будемо приділяти, хто вже буде лауреатом. 11 ноября в Дворці культури Дніпро-Спеціаль. В 2 дня буде вже... Гала-концерт. Поэтому всех приглашаем, пожалуйста, вход свободный. Поболейте за этих артистов. Потому что они все артисты. Когда мы приезжаем к ним, мы говорим, вы артисты, вы на сцену приходите и воплощаете свою мечту, свою сказочную такую страну на сцене. Вам величезна подяка, Володимир Євгенович. Ви дійсно знакова фігура для Запоріжжя і особистість, і те, що ви робите. Це поле, от сьогодні дуже гарний цей образ. Це... Спасибі, що ви є, і продовжуйте це робити. Давайте зараз ми вже виходимо на фінальну частину про знакові події. У Віталія дві книги, у Леся Берліга, які, я думаю, треба про них сказати. У Олени і у Анни є ще щось в руках, і у нас є капелюх на столі. Давайте ми зараз це. Віталій починає. Ну, я почну з книжки, яка лежить вгорі. Ми анонсували кілька таких ключових постатей. Давай, допоможу тобі потримати. Ключових постатей поточного українського літературного процесу, які приїздять до Запоріжжя. Серед них Наталка Сняденка. Людина, мені здається, одна з візитівок української літератури в світі. Вона перекладається, добре видається в Польщі, в Німеччині. Вона отримала літературні відзнаки там. І це людина, яка пише одночасно на кілька країн. Її книжки цікаві і тій аудиторії. Власне, новий роман, історичний роман, показує альтернативну історію однієї з яскравих постатей початку ХХ століття Василя Вишиваного. Людина, яка залишила слід в історії Запоріжжя, між іншим. Дуже важливий для Запоріжжя. Так, власне, герой. І про це теж йдеться в книзі цій. І вона вперше приїздить, Наталка, до Запоріжжя. І завтра буде ця презентація о 6 вечора. Завітайте послухати її розповідь про цю книжку, як вона писалася. Я думаю, що це буде цікаво, оскільки вона міркує про те, що він не загинув у в'язниці. В силу інших життєвих обставин він залишився живий. І вона вибудовує цю його альтернативну життєву історію, за якою цікаво спостерігати. І міркує про всі ці численні колоніальні наші проблеми, історичні проблеми, соціальні проблеми. Вона ще авторка, яка активно звертається до голосу жінки, до жіночої ідентичності, хоч ми бачимо на обкладинку і на перше тло роману винесений чоловік, але жіночий голос в цій книзі теж доволі промовистий, він цікавий. І тут їй теж і до фантастики буде цікаво, якщо вона придумає. Власне, це одне з таких знакових імен, які завітали на цьогорічну толоку. Ну, а це більш скромна книжка, це моя власна збірка. Я все одно її покажу. Хоча я не міг себе не згадати, оскільки цьогоріч я вирішив бути менш скромним, не лише модерувати когось і організовувати заходи, а запропонував кілька заходів, де безпосередньо буду знайомитися зі своєю творчістю. Буде поетичний вечір, буде презентація книжки, збірки квір, і буде вистава 29-го числа ввечері, 6 вечора. Запорізька нова драма за цією збіркою підготувала виставу «Іще не догоріла темнота». Це певною мірою теж гостро соціальна вистава, яка говорить про проблеми, які нас цікавлять. Ми будемо говорити в той же час і про Майдан, і про АТО, і про комплекси страхів, які тримають нас в полоні.
Сам ти для себе визначився, куди встигнути, бо стільки подій, одночасно стільки надзвичайно цікавих моментів, ну там треба розірватися, ну роздвоїтися, розстроїтися, розчетверитися. Ну, я роблю ставку на ті заходи, яких я ще беру участь разом з Танею Трофименко. Таня Трофименко – це одна з таких ключових літературних критикинь нашої сучасної літератури. І вона вдруге приїздить на Толоку, і вона цікава тим, що вона кожен раз шукає провокативні теми. Вона говорить, вона всі проекти, які вона започатковує, всі літературні колонки, вони покликані на те, щоб штрихнути, збурити, спровокувати. І Толоко, вона завжди відкрита до її провокацій. І ми говоримо Таню жгі. І цього разу вона приїздить з добіркою таких гострих дискусій. Одна з них вже викликала жваве обговорення. Дехто навіть це сприйняв вже за невеличкий скандал толоківський. Власне, вона запропонувала дискусію про перезавантаження канону шістдесятників, коли ми маємо на них подивитися все ж таки як на живих людей, коли ми маємо зняти фільтри різні, які над нами тяжіють, ідеологічні фільтри, які вже вибудувалися в новий час, в останній час, і глянути по свіжому і на тексти, і на людей. Спасибі, дівчата, те, що ви ще хотіли і обов'язково маєте сказати глядачам. Дякую. Цього року я буду презентувати свій новий науково-фантастичний роман. До речі, цей роман, ця книга є дуже хорошим прикладом єднання творчих сил Запоріжжя, тому що, скажімо, обкладинку і ілюстрував цю книгу наш запорізький художник Ігор Сокольський, художник-фантаст. Цифрові дощі. Видавалася ця книга в запорізькому видавництві «Дике поле», а писала критикувала, література знавчий такий нарис зробила до обличчя авторського наша Ганна Лупенос. Ваша яка веде обласне літоб'єднання. Я в літоб'єднання хожу вже кілька, мабуть, 7 чи 8 років, і саме в літоб'єднанні, мабуть, почалася ось така шурабура у мене. Коли буде презентація? Коли ви будете презентувати? Презентація пройде в рамках кластеру дискусії. Презентація в 11:30 у третій локації. Так, і все ж таки наукова фантастика, я вважаю, що це література ідей. Головна ідея дуже яскрава, як можна, це спроба зрозуміти, що є час. І така ідея, що енергія може пройти скрізь час, а якщо їй надати певного алгоритму, вона може пронести інформацію крізь час і повлияти на майбутнє, припускаю, і навіть на минуле. Навіть так. Так. Тепер про ідеї, які будуть на Книголісі. І ще раз скажіть, коли ваш виступ, і як вам така ідея про енергію, яка крізь час? Або Євгенія, або Лана. Наш захід буде в суботу та неділю. Завтра п'ятниця. Завтра. Вже все наплуталося. Ага. Стільки заходів, що все переплуталося в нас. І завтра з 2-ї до 4-ї. І післязавтра також з 2-ї до 4-ї, а також презентація з мультфільмом з 4-ї до 5-ї години. Тож всі запрошуємо. А ваша поїздка до діточок, там ви ще збираєтесь? Так, ми завтра ще до дитячого будинку їдемо, Надія. В нас книгарня є, обласна бібліотека. Тобто вам дуже багато будете працювати. Круїз по Запоріжжю. Так, Євгеній, про капелюх і про кілька фрагментів. Це одразу з образу. Ага, і можна і про ідеї. З дитинства я знав таку страшилку.
посеред темного, притемного лісу розкинулось чорне-причорне озеро. А навколо того чорного-причорного озера ріс чорний-причорний мох. А в тому чорному-причорному моху сидів чорний-причорний жук. Віддай своє серце. От і вирішив я сам подивитись в очі того чорного озера, що в Кіровоградській області. Тим паче в озері тому водиться, уявітно, лише один вид риби – земляний карась. А продовження цієї казки приходьте послухати завтра та післязавтра на толоці. Оплески. Ну що ж, Кропивницького краю, як любить казати фермер з Кропивницького краю, вони так вже все-таки декомунізація, децентралізація, деколонізація свідомості. Ігор, завершуйте. Взагалі, як структурована толока, як ви збираєтесь, куди ви збираєтесь, на які, бо це розривається. Це керований хаос, як структурована толока. Як і ті два попередні роки, так. Але поміж рядків. Ну, зараз взяти лейтмотив, зараз ну, цікавий такий. Да. Справа в тому, що насиченість, ми чітко розуміємо, що є книжковий ярмарок, є фестиваль. Ярмарок – це продаж книжок видавництвами. Але для того, щоб на цю подію зібралася величезна купа людей, треба наситити цей простір чудовими, яскравими культурними подіями, які є навколо літературними в тому числі. Тому що буквально читання, автограф-сесії, спілкування з авторами, випити каву і все таке інше – це класно. Але література завжди дає імпульс для художників, вона дає імпульс для сценаристів, для кіношників, для когось. І все це починає варитися. І оце таке варево, отой самий керований хаос, творчий хаос – оце є Запорізька книжкова толока. Тому ми вже, якщо 3 роки тому ми жартома казали, що Запоріжжя на 3 дні стає культурною столицею України, то зараз ми вже не жартуємо, ми вже все серйозно кажемо, то так і є. Але ми розуміємо, що окрім цього свята, як ми розуміємо, фестиваль-свято, ще є, це є майданчик, для, величезний майданчик для того, щоб суспільство самооздоровлювалося. Саме тому поміж рядків. Саме тому ми чіпляємо теми, яких суспільство уникає. Я кажу, поміж рядків для людей, які мають ще радянське походження, вони розуміли, що це таке. Бо була цензура, не можна було все казати і писати прямо, треба було натякати поміж рядків, щоб розуміли. Але зараз суспільство теж уникає деяких тем. І воно самоцензурою займається. Воно закриває очі на питання... наприклад, домашнього насильства. Воно закриває очі на питання там, прав переселенців. Ми знаємо, що ці люди дискриміновані. Але ми от якось уникаємо цього, якось невдомно про це говорити. Про свято, про радість і все. Ну, от, ми кажемо про те, що це дискримінація людей, коли платіжка, яку всі ми отримуємо там раз на місяць за комунальні послуги, вона така, що в нас викликає там бажання пити корвалоло і щось із цим робити. Це дискримінація людей. І оці теми треба проговорювати. Для того, щоб знайти якийсь вихід із ситуації, треба її усвідомити, проговорити і потім вирішувати. І тому, наприклад, недискримінаційний майданчик, який куратором якого є Богдан Астельмах, це, він збирає ті теми резонансні, але, вибачу, я за тебе про це говорю. Цей напрямок, наприклад, напрямок цього року фішка – це історична локація, тому що цього року 90 років, як почалася співпраця України і Америки. Бо приїхала група інженерів компанії Гью Купера і почали будівництво Дніпро-ГЕСу. І це був величезний вплив не тільки на наше місто, а практично створив наше місто, а і створив всю промисловість України. І до нас їде, наприклад... І про це, на жаль, так мало знають саме в нашому місті. Да, і ми, нам вдалося знайти, наприклад, в Америці Ніколаса Куп'янського, який професор в Америці, єдиний, який займається цією темою.
Він завтра приїздить до нас, відкриває наш фестиваль і буде 2 дні і в Запорізькому національному університеті, і у нас на історичній локації говорити про те, що ми самі недоусвідомлюємо, що таке Дніпро ГЕС навіть для всього світу, не тільки для Запоріжжя. Тобто ми відкриваємо якісь, ми вже тепер використовуємо Запорізьку книжкову толоку як майданчик для того, щоб відкрити якісь нові горизонти, нові бачення. І я абсолютно погоджуюся з нашими фантастами, треба робити фантастичне Запоріжжя. Треба закладати тренди, бо на цей на нашу толоку цього разу приїжджає Український інститут книги, тільки що створений. Його директорка приїжджає? Так, Тетяна Терен приїжджає, і Микола Княжицький приїжджає теж. Людина, яка чітко розуміє, у нього є розуміння розвитку, поговорити про те, яким чином в контексті децентралізації культурних впливів, яким чином ось у цьому дикому полі, як щось із коробки вискочило, якась запорізька толока, але вже 3 роки вона існує і задає нові тренди. Цей досвід треба вивчити, проговорити і використати для всієї України. Тобто у Запоріжжя зараз є можливість через толоку створювати нові тренди розвитку культури. Успішна історія. От це ми спробуємо цього року прокачати. Отже, ну, все зрозуміло, не все. Саме тому, що не все зрозуміло, можна приходити. От то буде цікаво прийти. Намагатися зрозуміти. Є відповіді глядачів. Дуже дякуємо всім, хто був з нами, був активним, відповідав. Я б хотіла, щоб, Сашко, ви зреагували і прокоментували ось такі відповіді. Отже, знакові культурні події додають Запоріжжю. На перше місце вийшла популярність. Все-таки те, що ми потрібні світу, ми потрібні комусь. Самооцінка на 2-й позиції, невеликий розбіг між ними, наша 2-га. А оцеле й радість якось так у нас, ну, про таке фантастичне і метафізичне, ну так, небагата кількість голосів, але спасибі за кожний голос. Що скажете? Ну, що є, то є, але мені бажано, щоб перший рядок займало сила і радість. Бо це та енергія провідна, яка приливається в світ. Радість те, ради чого, заради чого ми живемо і шукаємо, і вишукуємо скрізь. Радість як домінанта нашого здоров'я. От, і популярність, ну що ж, всі налаштовані на успіх, на кар'єру, цифри зрозуміли і позиція. Хоча я хотів би, щоб сили і радість панували скрізь. Тоню, а ти за яку проголосувала позицію, яку могла голосувати? Що, на твою думку, толока, зорепад, такі події додають Запоріжжю? Я думаю, що сила і радість, вона додає заліпаду Україні, заліпад і толока. Толоку. Розкажи, як ти очікуєш на Книголісся? Я очікую на Книголісся дуже-дуже довго. Скільки довго? Вже з тієї толоки чи скільки? З тієї толоки. З тієї толоки ще. Ого. І? І я сподіваюся, вона буде краще, ніж останні. Вони були теж добрі, але треба, щоб толока розвивалась. Вона вже 3 роки, як-ніяк. Так. І треба, щоб вона була. Так. Скажи, а що ти на Книголісі збираєшся? Ти там виставила, що ти там збираєшся робити? Ти з батьками там будеш сама? Як це буде? З батьками. Куди їх діти, да? Так? І що там може бути? Ну там вже всілякі майстер-класи, там щось таке, що можна. Чи ти будеш там слухати і читати? Слухати, читати, майстер-класи. Все, ти ні від чого не відмовишся, так? Ну, тобто тобі все-таки сила і радість. Ну це може тому, що Каскар Сен-Квасито підказав. А так, ну і популярність теж ж потрібна, і самооцінка. Так. Ну допоможи, тато. Ну, вона чекає Книголісся. Ми відкладали гроші на святкування Геловіну, але вона в останню мить вирішила, що все, що вона назбирала на Геловін, вона витратить на Книголісся. Ну, власне, на толоку, на книжки дитячі, і буде розважатися там, купляти, можливо, смаколики собі. Ага. За свої власні кошти, які вона збирала. Отак от. Оце і є показник свідомого ставлення. Ми говоримо «Битва за свідомість». Ось вона така. Ми вже завершуємо. Хто ще має що сказати і не може мовчати? Можна говорити. Ярослав.
ще запросити. Це класно, запереживайте, маємо культурні події. Завтра буду мати не ранку до обіду мати серйозний семінар на тему моєї творчості, формат погляду, комунікації, співпраці. Але після обіду зайду на толку точно. Це бо якраз в обід буде початок офіційний, і можна буде. Що потрібно мати можливість перемикатись. Буде окрема локація, і всі, хто зацікавиться і хоче зрозуміти, що є хлопчик-окропчик, прошу до батька, всім розповім. О першій годині я зустрічаюсь з читачами, а у неділю, нагадаю, о 4-й годині театр-студія «Пігмаліон» покаже цікаву, яскраву виставу за казкою «Хлопчик-окропчик». Завтра на першу годину, 27-го. До мене на першу, прошу. А потім побачити, не тільки почути, а побачити в неділю. Ну що ж, у нас такий вікенд, у нас такі цікаві будуть вихідні. Хай вони додадуть Запоріжжю миру. От того внутрішнього, дуже важливого, який дозволить рухати далі до перемоги нашої спільної. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. Побачимося за тиждень. Хай щастить. Пішли.